Своє професійне свято відзначають працівники сільського господарства. На урочистості до Івано-Франківська з'їхалися представники агропромислового комплексу усіх районів Прикарпаття. Нині частка Івано-Франківщини в загальнодержавному аграрному виробництві становить 3%. Позитивну динаміку економічного розвитку ППК на Прикарпатті забезпечують понад 7 сотень сільгоспвиробників. Кожен третій із них трудиться у сфері фермерського господарства. Традиційно найпопулярнішими є рослинництво, тваринництво, бджільництво та садівництво. В обласному профільному департаменті запевняють, наступного року серед пріоритетів буде органічне виробництво, створення сільськогосподарських кооперативів та розвиток дрібного сільгосптоваровиробництва. Безперечно, державна політика розширює сферу підтримки, значить, крем направляється на фермерські господарства. На 2018 рік в проєкті державного бюджету передбачено 6,3 мільярда гривень. Це досить суттєва підтримка аграрникам. Я думаю, що якщо вона буде реалізована, сільгоспоказники, сільгоспвиробництво покращаться. Я думаю, і укріплять. Особливо ми будемо цей наголос робити на дрібні і середні сільськогосподарські підприємства. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день є серйозні проблеми в кліматичних, скажімо, показниках на території нашої держави. І сьогодні якраз аграрії продемонстрували, що вони здатні переформатуватись і дати високі врожаї і озимих культур, технічних культур, овочів, фруктів, ягід. Сьогодні ми маємо приріст і в худобі, і в птиці. Сьогодні ми говоримо про те, що Івано-Франківщина, так, є однозначно рекреаційною зоною нашої держави. Але враховуючи те, що сільське господарство завжди було запорукою розвитку нашого краю, і я хочу сказати, ця фраза, що українське село є економічною запорукою незалежності нашої держави, ми прикладаємо всі зусилля, щоб допомагати нашим аграріям.